Доброго ранку! В ефірі інформаційний випуск п'ятниці, 11 травня. В студії ведуча Світлана Поробок. Прес-служба патрульної поліції в області повідомляє, на вулиці Довженка 1 згоріла автівка «Chevrolet Cruze». Причини загоряння встановлюються. А на перехресті вулиць Зарічанська і Свободи водій «Volkswagen» не надав перевагу в русі автомобілю, що рухався головною. Пригода минулася без потерпілих. Порушнику правил дорожнього руху патрульні провели тест на вміст алкоголю і прилад показав 2,26 проміли. Поліція виявила в місті 2 нетверезих кермувальників та 20 випадків порушень правил дорожнього руху. Патрульні продовжують перевіряти технічний стан громадського транспорту перед виїздом на маршрути. Усього за ніч, повідомляють у прес-службі патрульної поліції в області, було 50 викликів за стандартними, як для ночі, ситуаціями. Розпиття спиртного в недозволених місцях, порушення тиші, сімейні конфлікти. І 5 дітей, 3 хлопчики та 2 дівчинки народилися за добу в Хмельницькому міському перинатальному центрі, повідомляє чергова акушерка Тетяна Плейзор. Найбільшим із 5 народився хлопчик з вагою 4 кг 250 грамів. Найменше немовля має вагу 2 кг 250 грамів. 6 пандусів до житлових будинків встановили за перший квартал 2018 року в Хмельницькому. Про це повідомила начальник відділу по роботі з інвалідами, ветеранами війни та праці міського управління соцзахисту Тетяна Іванова. Облаштували їх після звернення людей з інвалідністю. Ще 36 таких осіб подали відповідні заяви та потребують встановлення пандусів. Серед них хмельничанин В'ячеслав Доскач, чоловік 9 років прикутий до інвалідного візка. У нас цього поки що в домі такого нема, щоб я міг сам вільно виїхати і куди хотів поїхати. Нема того, якби от пандуса, щоб зручно було для мене в будь-який час виїхати. Там ви бачили і пандус, не пандус. Хотів би, щоб влада подбала про таких, як ми. Щоб нам було зручно і в'їхати до квартири, і виїхати самостійно. Чи забезпечені будівлі Хмельницького пандусами для осіб з інвалідністю та чи відповідають вони державним будівельним нормам, дізнавалася моя колега Дарина Денисенко. Подробиці дивіться в наших наступних випусках. Нічні тролейбуси не курсуватимуть у Хмельницькому протягом 2 тижнів. На вулиці Свободи перекриють рух через плановий ремонт тепломережі. Комунальники виконуватимуть роботи у темну пору доби. Рух нічних тролейбусів скасують з 11 до 25 травня, повідомив директор Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук. 17-річний Олександр Юрик із Солопківці Ярмолинецького району готується до Чемпіонату Європи з гирьового спорту, що запланований на 29 червня в Литві. Займається спортсмен в Дунаївцях тренера Анатолія Антонюка. Перепустку на континентальну першість, на якій Олександр Юрик виступатиме вперше, отримав завдяки перемозі на Чемпіонаті України. Перший день змагань відбувалося двоборство. Двоборство складається з толчка і рівка. Толчок йде 2 гір, ривок йде 1 гір. Ну, вага та сама. Толчок 83, ривок 85. В сума двоборства вийшло 125,5 очок. Друга вправа ще є, довгий цикл. Я толкнув за 10 хвилин 47 підйомів. Наш випуск завершено, але мої колеги продовжують роботу. Тож ми з вами не прощаємося. Зустрінемося о 8:00.